Український демократичний альянс «За реформи» провів свій з'їзд. У столицю приїхало понад 600 делегатів. На заході затвердили програму партії та основні засади діяльності. Також делегати затвердили списки кандидатів на вибори 2012. Разом із коломийською делегацією до Києва їздив Богдан Малецький. Настала пора удару. Саме під таким гаслом у Києві збиралися найкращі представники партії Віталія Кличка, делегати його з'їзду. Головним лейтмотивом виступів став добробут України у всіх галузях народного господарства, економіки, культури, медицини та всіх галузей загалом в Україні. Партія «Удар» вирішила зробити добробут Україні, і вона зробить це. Про це заявив Віталій Кличко. Загалом до Києва приїхало понад 620 делегатів від всіх регіонів держави. Партія «Удар» буде нещадно боротися з корупцією, злочинністю та бездіяльністю влади. В Україні про це на з'їзді говорив лідер сили Віталій Кличко. Він окреслив 5 найголовніших позицій, з якими його партія піде на вибори. Та головний лейтмотив – це боротьба з нині діючою владою, зазначив Віталій Кличко. В Україні сталася традиція закритої, підкилимної політики, коли б'ють спину, брешуть очі, думають виключно про свій приватний інтерес. Коли понад усе бояться людей, бояться постати перед оцінкою і судженням громадян. Політики такого типу прагнуть приховати все. Відомості про свої доходи, також видатки, інформацію про тендери, на яких у приватних кишенях розтягуються бюджетні кошти і багато-багато чого іншого. Закритість і непрозорість маємо приховати від громадян, що насправді цілі таких політик дуже приземлені і обмежуються цілі тільки власною кишенею. Ми не йдемо за звичайною для українських політиків формулою «все всім». За такими формулами завжди ховається розуміння, обіцянок ніхто дотримуватись не збирається. Ми концентруємося на досяжних цілях. Коли ми досягаємо їх, країна зробить незворотний крок до європейських стандартів. На з'їзді затвердили списки партії на виборах та голосували за депутатів-мажоритарників. «Удар», до речі, чи не перша партія, яка запропонувала оцінити своїх представників громадськості та руху чесно. Після цього десяток кандидатів у депутати втратили свої місця в округах та списку партії. А потім делегати з'їзду ще голосували за кожного, зокрема. Серед тих, хто отримав підтримку народу та делегатів, і депутат Коломийської міської ради Володимир Довганюк. Він розповів, що ударівці достойно провели з'їзд і також достойно працюватимуть надалі для блага України. Ви бачили самі на свої очі, скільки було людей, як люди аплодували лідеру партії «Удар» Віталію Кличку. Партія «Український демократичний альянс за реформи» зараз є третьою силою в Україні по рейтингу. На цю партію люди покладають дуже великі надії, як на партію, так і на кандидатів, яких партія висунула до мажоритарних округів. Як мені, то мені велика честь, що делегати з'їзду підтримали мою кандидатуру. Я в свою чергу буду робити все можливе, щоб оправдати, виправдати довіру Віталія Володимировича Кличка, виправдати надію делегатів, гідно представляти партію «Удар» Віталія Кличка на майбутніх парламентських виборах. Знаковою подією на з'їзді стало злиття з партією Віталія Кличка партії ветеранів Афганістану. Один з її лідерів Сергій Куніцин зазначив, що разом з «Ударом» його бойові побратими нанесуть подвійний нищівний удар по тому безладу, який сьогодні твориться в українському суспільстві. Його підтримала і відома українська письменниця Марія Матіос. «Удар» – це третя сила, яка чекає сьогодні суспільство. 60% людей розчарувалися і в одних, і в других. От переміни місць слагаємих сума не міняється. Тому, дорогі друзі, я хочу вам сказати, що ми іскренні і чесно прийняли це рішення. Ми знаємо, ми вчора з Віталієм Володимировичем активом зустрічалися, ми не просимо льготи, ми говоримо про те, що якщо состоїться так, а я убежден, що нашому альянсу бути, і що нам потрібна защита інтересів і виконання законів о статусі ветеранів війни, учасників бойових дій, сімей погибших, інвалідів, тих, хто погибав на війні, тих, хто тушив аварії на Чорнобильській станції, тих, хто віддав здоров'я і життя за нашу с вами Украину. И последнее, что я хочу сказать. К сожалению, вы знаете, у меня большой политический опыт. Я горжусь тем, что я был депутатом Украины первого созыва и голосовал за декларацию о государственном суверенитете. Но сегодня,
Но сегодня нас, нашу страну, с богатейшим народом, это самая дорогая кладезь, с землей, с умными людьми, нас хотят поставить на колени. Так я вам хочу сказать, что ветераны Афганистана вместе с вами, и мы не дадим никому поставить Украину на колени. Слава Украине! Я в ударі, бо я є та людина, яка все життя звикла тримати удар. І я думаю, що ті, хто мене знає, і хто є моїми прихильниками, вони підтвердять ці мої слова. Цей вибір є свідомий мій. Дістали. Болить, аж розриває, я сьогодні казала. Урвався терпець жити в такій Україні, яку пропонують нам сьогоднішні безвідповідальні політики. Я хочу, щоб приходили інші. Якщо це будуть не ці, їм люди скажуть, будьте здорові. Прийдуть інші, але політики в Україні, політику має змінюватися, це має бути живий кровообіг. Тільки таким чином ми станемо іншими, бо світ іде космічними кроками, рухається вперед. Надалі партія Віталія Кличка працюватиме над створенням в Україні нової держави. Про це на з'їзді говорили практично всі його делегати. Тому у списках партії багато нових облич. Серед них і два прикарпатці – Роман Чернега та Юрій Соловей. На цей час відбувся лише перший етап 10-го з'їзду партії. А далі буде ще потужніше, кажуть ударівці. З Києва Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подія НТК».